Да, від імені екіпажів кораблів і катерів нашого штабу військово-морських сил, які знаходяться здесь, в Азовському морі, ми хочемо висказати свою підтримку нашим согражданам, які зараз знаходяться у в'язницях Росії. Це Кольченко, Сенцов, Сущенко, Стогні, Балух і другі ребята, Шаблі, Бессараб. Ми їх підтримуємо і чекаємо повернення їх до батьківщини.